21 принцип анімації. Принцип номер 12. Силуети. Я поглянув тобі в очі і зрозумів, що 12 – це число принципів анімації Діснея. Та після цього принципу у нас ще попереду ціла вічність, аж 9 принципів. 12-й принцип пана О'Конора про силуети. Цей принцип каже про те, що позу персонажа має бути легко інтерпретувати лише на основному силуеті. Щоб прочитати суттєву інформацію про сцену, не потрібні внутрішні деталі. Гарний силует передає фізичні дії та емоції персонажа. Для тренування цього принципу можемо повернутися на декілька принципів назад, а саме щодо акторської гри та пантоміми. Там ми говорили про те, що емоції персонажа можуть передаватися через його дії. Так чим ці принципи відрізняються? Ну, по-перше, акторську гру та пантоміму ми могли тренувати на мішку з борошном. Там було просто про передачу емоцій. Принцип силуети можна інтерпретувати так, що недостатньо намалювати виразну позу. Інколи треба її правильно подати. Наприклад, ось циц. Ось одна картинка з цицом. Ось друга картинка з цицом. Емоція одна, але якщо ми переведемо це в силует, то ми прочитаємо цю емоцію саме що по другій картинці. Силуети каже саме що про виразність пози. Емоція може бути передана пантомімою, але не кожний хороший такий малюнок буде читатися на силует, що може повпливати на сприйняття емоцій та дій в анімації. Помалюйте різні пози та емоції персонажів, але зосереджуючись на одній конкретній емоції, зробіть декілька варіантів того, як ви можете її показати. І обирайте те, що вам здається більш виразним. Коли в світ прийшло кіно, актори та режисери не одразу зрозуміли, що театральне перегравання не дуже коректно виглядає в реалістичних картинках. Анімація ж – це чистий театр. І навіть більше. Бо в анімації можливо абсолютно все. Обов'язково потренуйте силуети, тому що вони знадобляться нам для розбору наступного принципу анімації. Бо наступний принцип анімації зміцнить ваші силуети, а за ним і ваше вміння анімувати. І цей принцип – лінія дії та розвороти.